Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у передачі «Гість студії» беруть участь депутати Надвірнянської районної ради. Голова районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» пан Михайло Іваночко та голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Надвірнянській районній раді пан Андрій Крицький. Вітаю вас, шановне товариство. Вітаємо. Сьогодні ми будемо говорити про депутатську діяльність, про делеговані повноваження, про роботу у громадах, роботу з громадами, про вирішення питань, важливих для життєдіяльності району. Перше своє питання я адресую панові Андрієві. Був такий період у 2013 році до революційних подій, коли ваша фракція звітувала у 15 населених пунктах Надвірнянщини про зроблену роботу за певний період 2013 року, ще не до кінця року, бо то були листопадові події, але про основний багаж, який вдалося реалізувати. Громада цей звіт почула, а тепер ми хочемо почути від вас, як кажуть у ефірі, що все ж таки вдалося реалізувати, чим може «Свобода» похвалитися за прожитий рік. Дійсно, згідно наказу керівництва Всеукраїнського об'єднання «Свобода», всі депутати, всі фракції в районних, міських радах зобов'язані прозвітувати про свою роботу. І такі звіти ми проводили якраз протягом жовтня-листопада місяця. В 15 селах ми провели такі звіти. Планувався ще підсумковий звіт за участю керівництва Всеукраїнського об'єднання «Свобода». На жаль, події, які і зараз актуальні, які відбуваються у Києві, перебили, і ми підсумковий звіт не змогли зробити так, як воно є. У тих 15 селах, як ми звітували, ми йшли до людей. Це саме в першу чергу, це показувало те, що ми йдемо з відкритим забралом, з відкритим серцем. Ми йдемо до людей, ми готові слухати їх, ми готові говорити з ними, звітувати. Значить, є про що нам говорити. Ми готові чути як критику, так і пропозиції, відповідно. І багато по багатьох населених пунктах були і народні депутати на звітах. Ну, а що конкретно про роботу, то загальний склад Надвірнянської районної ради – 62 депутати, з них 10 свободівців. Якщо всі люблять говорити у відсотках, так, це становить всього-навсього 16%. Так? 3 з 10 – це депутати-мажоритарники, друг Михайло від Ланчинського виборчого округу, Володимир Черленюк від Делятинського і Дмитро Гандзюк від Гвіздецького виборчого округу. Під час роботи в районній раді фракція завжди виступає як монолітна команда, ми завжди виходимо спільною думкою. Ну, зрозуміло, це не означає, що йде попереднє бурне обговорення тих всіх питань, які пропонуються на сесії, але на сесії ми завжди одностанні. Мінімум пропусків. На сесіях ми, зрозуміло, що відстоюємо ті питання, які подають нам на зустрічах виборці, так. Всі населені пункти розділені між свободівськими депутатами і як мінімум кілька раз на, можливо, хоча б раз на рік депутати від «Свободи» зустрічаються з виборцями в населених пунктах. Ну і зрозуміло, що самою основною такою роботою – це реагування на звернення виборців і подання депутатських запитів. Станом на сьогодні депутатами фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» подано 63 депутатські запити. Вони, більшість з них залишається на контролі. В запитах порушувалося дуже-дуже багато різних питання. Ну і друг Михайло, зокрема, і порушував питання по Ланчину і інші. Це можу окремо ще, даруйте, що я вклинююсь в бесіду, але окремо можу сказати, 5 моїх депутатських запитів по перекриттю Ланчинської лікарні, Ланчинської міської лікарні, то, як кажуть, віси нині там.
все на контролі, а сказали подати кошторис, то я зробив кошторис, бо маю до того безпосереднє відношення, бо вмію то зробити, бо сам будівельник. Але не питання в цьому. Питання в тому, що адміністрація подала таку відповідь, що просто смішно говорити. Треба занести кошторис з відділу капітального будівництва у відділ якийсь інший, не пам'ятаю точно. Просто-напросто в них в руках кошторис є, з кабінету занести в кабінет. І вона мені пише таку відповідь, ця Захарко, що з кабінету в кабінет треба понести. І тому вони не включили план соціально-економічного розвитку. Просто тупі відписки, такі, це ще раз говорить, що це є просто-напросто влада тих професіоналів у лапках. Це взагалі немає з ким працювати. І питання стосовно цих запитів, звернень, що хочу додати до слів Андрія, це є просто окрема тема. Це можна окрему передачу складати по запитах, зверненнях і їхніх відповідів. Це так коротко скажу, бо тотальні тупі відписки. Просто тупі відписки. І аби щось добитися, то треба так з ними наїстися, якщо на хлопський розум сказати, то просто жах. Тобто, розумієте, влада сьогоднішня і на протязі цих років, що вони вже працювали там понад майже 4 роки вже, то вони мають своїх людей. Ага, депутати від «Свободи» подають запити, там, чи ще від опозиційних партій, то ці запити не розглядаються. Розглядаються суто своїх людей. Ага, є там пару гривень, яких можна десь виділити. То треба дати свому, тому що піднімати свій імідж. Хоча вони і так того свого іміджу ніколи не мали і не будуть мати, але факт залишається фактом. Отаке ще по запитах, зверненнях, таке буде моє доповнення. Дозвольте уточнити, от ви кажете, дуже багато звернень і запитів. А який характер носять оці звернення і запити? Які проблеми люди піднімають? Медичні, освітянські, політичні? Я думаю, що політичних менше, але все ж таки більше з життя громади. Ну так, в запитах це порушує, які питання найболючіші, які найближче до людей. Це починаючи як від берегоукріплень, що ми перші наші запити, які бачимо, фінансування не було з державного бюджету, ще як за результатами 2008-2010 року, заміна опор, перекриття дахів, ремонти приміщень, лікарень, досить різні, виділення коштів на якісь на об'єкт соціально-культурного призначення. Ну, ставлення таке, формалізм. Формалізм. Ну, це така, трошки дивує така позиція влади. Я би ще хотів додати, це дуже багато питань, запитів і звернень було по ремонту доріг. Це просто, я вже чесно кажучи, не пам'ятаю, це не менше, як до 10-15 запитів звернень було по ремонту доріг. Більше хочу сказати, наша фракція організовувала перекриття тих доріг, щоб кінець кінцем їх ремонтували. Ми перекривали дороги в Надвірні. Двічі чи тричі, вже не пам'ятаю, до речі, ваша телерадіокомпанія відгукувалася, саме перша приїжджала це знімкувати. Ми перекривали в Сажівці дороги, ми перекривали в Зелені, перекривали в Пасічній. І що ви думаєте, приїде голова адміністрації, ще тоді попередній Володимир Іванович, а після того вже приїжджав Юрій Дмитрович. І пообіцяють, завтра буде. І так завтра по сьогоднішній день. І от саме головні питання, які піднімали, це мені здається, це ремонт доріг. Бо це є, на мою думку, це взагалі саме важливе питання, яке може турбувати всіх людей. Ми піднімали такі важливі питання по ремонту по ремонту шкіл, по ремонту лікарень, бо це так само дуже важливе питання. Ми стояли на заваді, як кажуть, на перешкоді цієї влади, яка хотіла знищити медичну реформу. Бо це дійсно є, це є знищити медицину своєю псевдореформою. Ми стали, поставили питання Руба, і коли приїхав оцей їхній керівник з Франківська, якийсь на прізвище Мельник, бо я інакше не можу сказати, він прийшов і хотів просто нас нагнути. Він нас не бачив, депутатів. Він прийшов і сказав, ви маєте це проголосувати, бо інакше не буде, бо я так сказав. Ну, я тоді встав і сказав, а хто ти такий, що ти прийшов і ти сказав? І питання постало, і ми не дали їм просто зруйнувати медицину в нашому районі. І я вважаю це дуже великим досягненням, бо нас підтримали депутати з нашої ініціативи, і ми не дали їм зруйнувати. І доказ тому у тих пілотних проєктах, де було в Києві, в місті Києві, Вінницький, Донецький і ще в якій там, не пам'ятаю точно в якій області, там повний крах. Люди не мають де лікуватися, лікарні позакривали,
лікарні поприватизовували собі, олігархи позабирали, люди не мають де лікуватися, люди вмирають. А це є геноцид української нації свого роду. І я вважаю, що ці питання доріг, ремонту адмінбудівель, тобто будівель лікарень, шкіл, плюс захист цієї псевдореформи, що ми захистили медицину, це є, можна сказати, навіть одним з самих основних досягнень навіть нашої фракції в Надвірнянській районній раді. Ще хочу сказати, що ми, в нас завжди є лінія, в нас завжди є позиція. Ми дотримуємося програмної нашої, програмного документу, який називається «Програма захисту українців», який затверджений з'їздом Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І ми не боїмося висловлювати свою позицію по багатьох конфліктних питаннях. Чи це навіть та же медицина, чи це дороги, чи це навіть було тоді розміщення полігону твердих побутових відходів. Ми завжди стараємося бути на боці громади. Дуже багато ще за нашою пропозицією районна рада приймала різні такі, ну, зрозуміло, політичні звернення. Це і щодо утисків церкви, це і щодо промови. До речі, на рахунок мовного майдану тодішнього, так? Ще тільки був внесений проект закону про засади державної мовної політики. Ми вже забили на сполох. І наша була вже районна рада, ще проект не був прийнятий в Верховній Раді. Наша районна рада вже з цього приводу зробила звернення. І тут буквально через кілька днів цей проект приймається, і тоді всі ми бачимо, що було, що тоді творилося. Тобто ми відчували, ми якби попереджали по цьому питанні. Наступне питання, яке прозвучить, воно якраз стосується прямої роботи депутатів. Скажіть, от хто з вас буде відповідати, ви визначитеся, але дасте відповідь на поставлене запитання. Більша відповідальність на депутатах, просто яких вибрали від політичної сили, чи все ж таки на мажоритарниках? Тому що коли людину вибрали по мажоритарному округу, людина каже, я тебе вибрав і сподіваюся, що ти зробиш те-то і те-то і те-то для покращення життя нашої громади. Відповідальність більшу несу політичні списки чи все ж таки мажоритарники? Я думаю, що відповідальність, якщо вже депутат, то відповідальність чи в мажоритарника, чи в обраного депутата за пропорційною схемою однозначно мусить бути одинакова і однозначно висока. Я розумію, якщо за депутата-мажоритарника проголосувало тільки один населений пункт, тобто його виборчий округ, то треба врахувати, що за депутат, який обраний за партійним списком, голосували все населення Надвірнянського району. І навіть згідно програми захисту українців, ми підтримуємо, щоб на рівні села, селища, міста депутати обиралися за мажоритарною системою, на рівні району, ну, якщо там будуть створені повіти, це за змішаною, так як зараз у нас є, пропорційно-мажоритарною, а Верховна Рада повинна обиратися за пропорційною системою. За відкритими списками. І обов'язково за відкритими списками. І відповідальність, розуміємо, друг Михайло мажоритарник, йому болить його населений пункт. Якщо навіть я, наприклад, і потрапив за партійним списком, то однозначно, що мій населений пункт, саме селище Битків, зрозуміло, все одно буде мені ближчим. І відповідальність я відчуваю, можливо, навіть і більшу, тому що, ну, не будемо говорити, бо було там якесь висловлювання, так, ну, але за партію, за список проголосувало все ж таки дуже багато людей з району цілого Надвірнянського, і відповідальність велика, я вважаю. Я би ще хотів додати. Дивіться, я прийшов, переміг в Ланчині по мажоритарному округу, але я закріплений ще за населеними пунктами іншими, скажімо, Посажувці. Я працюю в Посажувці, можна сказати, так само, як і мажоритарних. Дуже багато звернень та запитів я подав по населеному пункті села Саджовка. По ремонту їхнього моста через річку Саджовочку, по берегоукріпленню цієї річки, яка там забрала, наробила дуже багато біди. І, наприклад, особисто я себе відчуваю, як нема. Для мене нема депутат-мажоритарник, депутат-списковик. В загальному і для свободи так само нема. Ми їдемо в будь-який населений пункт і стаємо і допомагаємо громаді. В першу чергу допомагати громаді. В першу чергу допомагати тому загнобленому українцю, якого роками
гнобили совіти, а тепер гнобить оці, як кажуть, псевдопатріоти, так звані, а тепер то взагалі ці окупанти. І тому ми стоїмо на засадах, як наша програма говорить, програма захисту українців. Ми захищаємо українців. Як можемо, звичайно. Ми ж не є, як кажуть, у нас нема заводів, переходів, ми не маємо направо наліво сіяти коштами, але ми стараємося в межах наших повноважень захищати громаду, в першу чергу. І тому на даному етапі я вважаю, що депутат-мажоритарник, що спискових, це одне й ті самі повноваження, і депутат зобов'язаний відстоювати, в першу чергу, депутат Надвірнянської районної ради, відстоювати інтереси Надвірнянської районної ради, тобто Надвірнянського району, в першу чергу. І в нас і нема в партії своїх медійних ресурсів великих, отже ми йдемо до людей, в першу чергу до людей, це наше, те, ми можемо так донести свої погляди, це в першу чергу пряме спілкування з людьми. Шановні депутати, а як відвоюєте свою позицію у районній раді? Чи дуже доводиться відстоювати свої інтереси поруч із іншими депутатами від інших політичних сил? От є таке поняття, як свободівський проект зарубали, чи питання не може відвоювати, бо є різні сторони спротиву? Ну, давайте почнемо з того, що на всеукраїнському рівні йде угода між трьома опозиційними силами політичними про співпрацю і про працю на спільну мету. Так? Ця угода і ця домовленість поширюється і на районні ради, і на місцеві, зрозуміло. Так? Ну, а в нас в Надвірнянському районі переважна більшість депутатів все ж таки належить до представників опозиційних фракцій. І щоб аж так говорити, відвоювати, ну не можна так говорити. Якщо навіть, наприклад, якийсь провладний депутат подає якийсь проект рішення, і ми бачимо, навіть це провладний депутат, ми бачимо, що це добре для громади району, це дасть у перспективі хороший результат. І основне, якщо це не суперечить програмі захисту українців, ми навіть підтримуємо, чи це проект рішення, це рішення навіть, яке подав навіть провладний депутат. Якщо це добре для району, то депутат мусить, інакшого не дано. Він мусить, якщо це хороша справа, він мусить проголосувати. Що стосується, ви почали говорити, що стосується, наприклад, наших пропозицій, ми від початку задекларували себе, що ми є в опозиції до влади, до відповідно виконавчої влади, і ми завжди цю позицію тримали. І навіть коли подавалася якась пропозиція, так, можливо, десь у приватних розмовах, можливо, десь деякі ліберально налаштовані депутати, можливо, і не підтримували, так, але ми завжди в нас позиція, ми йшли до кінця, так. Ну, по багатьох питаннях, можливо, десь у приватних розмовах. Ну, але ми побачили, що те, що ми робили, наприклад, от, грубо кажучи, до 1 грудня, так, ми бачимо, що ми на правильній дорозі. І те, що ми відстоювали тоді, зараз подібні питання проходять на Надвірнянській районній раді одноголосно. Значить, ми на правильному шляху. Так, я би ще хотів додати. Є різні варіанти, бувають і тертя, але для того вони є співпраця. Ми сідаємо за стіл переговорів і говоримо. Треба питання то рішити, і ми мусимо проголосувати, бо ми є партнери. Звичайно, я просто згадую таке питання, коли піднімалось по пам'ятках тоталітаризму радянського минулого. Бо дуже багато у нас в районі є ще тих зірок, є таких пам'ятників, де написано, що вони погибли за отрук буржуазних українських націоналістів. На 23-му році Незалежності в селі Чорної Ослави такі пам'ятники. Ну, звичайно, що ми поставили питання, щоб це кінець кінцем якось змінити, забрати. Ну, не може таке бути на 23-му році Незалежності. Ну, були третя. Ну, ми все рівно, завдяки нашим партнерам, ми набрали, щоб створити ту комісію, яка мала би
спрацювати була і зліквідувати якось ці пам'ятники, але проголосувала більшість депутатів, там 32 голоси ми набрали, але дуже було важко. Я вам скажу чесно, я підходив двічі до мікрофона, і я вже тоді навіть в нашому прес-релізі писав, мені здавалося, що я в Донецькій області, а не в Надвірнянській районній раді, бо дуже боялись голосувати. Тоді дійсно був тиск на депутатів з боку влади, але під свого роду під нашим тиском ті партнери нас підтримали, і ми створили ту комісію. Звичайно, що комісія не так спрацювала, як би мала спрацювати, бо знову ж таки тиск влади, і не вдалося до кінця добити. Але я обіцяю от громаді, Бог поможе, втрутим цю банду, я це питання знову підніму особисто, і ми доб'ємо це питання. Будуть пам'ятники українським героям, а не котам українського народу. Так, останні сесії, які були проведені Надвірнянської районної ради, такі розглядали ваші ініціативи від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і ще ці ініціативи були підтримані іншими депутатами. Це, зокрема, звернення щодо утисків Української греко-католицької церкви, припинення договору оренди приміщення між Надвірнянською РДА і Фондом комунального майна Надвірнянської районної ради, і висловлення недовіри першому заступникові голови районної державної адміністрації панові Володимиру Калічку. Оці всі, які щойно я прочитала ініціативи, вони більш такого політичного характеру. А якщо говорити про 2014 рік, який дуже складно почався і в політичному плані, і в бюджетному плані, то як буде розвиватися господарка району, зокрема і за вашою участю, за підтримки Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у нас в районі? Ну, зрозуміло, політика політикою, господарка господаркою. І, як я вже казав, що, як правило, серед депутатів Надвірнянської районної ради, незалежно від політичної приналежності, як правило, по господарських питаннях, ну, рідко виникають якісь дуже серйозні тертя. Ну, бо зрозуміємо, всі працюють на благо громади району. Але всі я не про це, пане Андрію, я не про тертя, я про те, які завдання намічені, які основні пріоритети в зв'язку з тим, що бюджет дуже худий. Ну, отож бо й воно, все буде залежати в першу чергу від фінансування, від наявності коштів в бюджеті. Зрозуміло, ми зараз прийняли бюджет, ми старалися так, щоб і забезпечити зарплату, і щоб була частина хоча б на соціально-економічний розвиток. О, так, детальніше про це, будь ласка. В даному випадку все буде залежати від самого фінансування. Ви знаєте, що не секрет, що казначейство в 2013 році капітальні видатки, ну, не пропускало, крім зарплати енергоносіїв захищених статей бюджету, так? Хто його знає, як буде в подальшому. Якби все було добре, в першу чергу нам треба вирішувати самі такі нагальніші питання. Це однозначно вирішення питання з полігоном, з утилізацією твердих побутових відходів. Ну, це є, ну, перше. Дороги комунальної власності, то, що залежить від сільських, селищних, від районної ради, зрозуміло, не державної власності дорога, а комунальної власності. Це друге. Зрозуміло, що є, вже подавалися запити, в нас Гуцульський фестиваль в нашому районі в 2014 році. Хотілося б, щоб ми все ж таки провели його на гідному рівні. Представили ли це край? Однозначно, так. Ну і не треба забувати, що стан об'єктів соцкультпобуту, ну, бажає явно кращого. Це і дахи, це і підлоги, і вікна, і, ну, багато чого. А зрештою, план соціально-економічного розвитку на 2014 рік буде розглядатися на наступній сесії. От готуємо зараз свої пропозиції. І ще б я хотів додати. Дивіться, ви кажете, як ми плануємо 2014 рік провести. Ну, бачимо, зараз на цьому тижні Верховна Рада має зібратися. Якщо буде створений оцей тимчасовий уряд, але вже я маю віру, що проукраїнський, який буде вести Україну, вже витягувати з цієї прірви, можливо, буде якесь більше фінансування, то тоді можна буде піднімати питання і по ремонту дійсно цих доріг, і якось зменшувати те безробіття, яке є в нас в районі, бо і не ще в районі, і по цілій Україні. Це буде дуже важливо. І від цього буде багато залежати, бо тому що навіть на останній сесії РДА мала звітувати, а вона не прийшла. І вона не прозвітувала за 2013 рік, і ми не прийняли їхній звіт. Вони не подали план соціально-економічного розвитку на 2014 рік, і ми не знаємо взагалі, як воно буде далі. І тому або ця влада ще має цих пару днів, якщо або працює, або вона дійсно йде в небуття і кажуть, ми махаємо рукою до побачення, тому що так далі не може бути. Україна на грані прірви, і в тому числі наш район. Вони не прийшли звітувати. Це про що говорить? Що вони не хочуть, вони не поважають ні депутатів, а депутати – представники цілого району. Значить, вони не поважають наш район. То вони повинні піти, так як ми їх відправили у відставку, вони повинні піти. Так само повинні піти і їхній основний пахан, який сидить на Банковій.
це воно все має спільне, розумієте? Звідти йде нанес, і вони дивляться на нього, а він дивиться на них. І вони один одного тримають. Оцю цеглинку треба розбирати потихеньку, і ця піраміда впаде. І я впевнений, що це дуже скоро буде. І тоді ми можемо дійсно планувати цей план соціально-економічного розвитку району і держави в цілому, коли буде нормальний уряд. Це в першу чергу. Продовжуємо тему і далі питання я вам адресую, воно політичного характеру, але воно безпосередньо зв'язане з активною позицією Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зокрема і створення штабу спротиву щодо діючої влади у Надвірнянському районі. Знаємо, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» причетне і дає підмогу штабам спротиву, і такий є і в нашому районі. Що можете сказати про залучення громади до цієї активної діяльності майданівської? Наскільки люди сьогодні готові підтримувати Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ідейно на майданах, у штабах, у загонах самооборони? Що можете розказати про активність громади? Зокрема, громадою Надвірнянського району залучено дуже велика допомога йде від громади. Адже у нас стоїть, як у нас стоїть кожен день палатка і стоїть скринька, де збираємо кошти для відправки наших активістів на майдан. Спочатку взагалі від цих подій, вже 3 місяці, то самих свободівців і активістів нашої організації поїхало на Майдан 211 чоловік. Це ми відправили цих людей вже на протязі цього періоду. І громада району нам загальному скинула в нашу скриньку 49 807 гривень. Це є велика сума, це є велика допомога. І ці кошти ми використали для потреб на транспорт, в першу чергу, і для потреб нашого Палацу Свободи, У мене тут є, навіть я такий звіт підготував, для того, щоб, звичайно, громада має знати, куди їхні кошти йдуть. І от ми потратили на транспорт за цей період більше як 8 тисяч гривень на транспорт суто пішло. 35 тисяч пішло для Палац Свободи для закупки бушлатів, для закупки води. От, знаєте, в Києві трошки є проблема з водою, не так можна. І там постійно все на привезенні води. І ці кошти пішли туди на Палац Свободи. І, в принципі, ми дуже вдячні громаді району за нашу за підтримку, тому що дуже багато людей несуть кошти і в просвіту. Так само ті кошти йдуть на Майдан у другі місця для підтримки, там, скажімо, будинку проспілок, чи для підтримки нашої сотні Надвірнянської, яка є в самообороні Майдану. І, в принципі, громада Надвірнянського району – це є, я схиляю перед ними голову, це є дійсно націоналісти. Як кажуть, це є громада, яка дійсно показала себе націоналістами, це громада, яка дійсно відтворює той образ Бандерівського краю. Краю отих героїв, які дійсно тут жили, які тут проповідували. І я схиляю голову перед вами, громада. Ну і так, на завершення, ще двома словами. Ми знаємо, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» має своїх представників у Верховній Раді, народних депутатів. Чи маєте з ними тісну співпрацю, зокрема, щодо вирішення тих проблем, які вам делегує вирішити громада? Ваші виборці, виборці з цілого Надвірнянського району. Чи допомагають народні депутати Надвірнянському району стати на ноги? Зв'язок є постійний, допомога ми принаймні відчуваємо, і постійно тримається зв'язок і з паном Зеликом, і з Олександром Максимовичем Сичем, і з Богданом Бенюком, так, моїм земляком. Ну і зрозуміло, і зверталися до них по допомогу. Зокрема, на наше звернення громади Богдан Михайлович Бенюк і Олександр Максимович Сич подав депутатський запит щодо нашого надвірнянської експедиції Прикарпатського УБРу. Принаймні, воно трималося на контролі, як воно вирішилося, але наші депутати включилися в цю роботу. Було подано заступнику голови Верховної Ради також звернення з приводу перекриття даху третьої школи. Контакт є постійний, дехто з депутатів Надвірнянської районної ради є помічниками народних депутатів на громадських засадах, зокрема, і друг Михайло є помічником народного депутата Руслана Зелика на громадських засадах. Так.
підтримують, завжди приїжджали. Ну, До речі, Руслан Богданович часто приїжджає сам на двірну. Він навіть на вашому телебаченні був декілька разів, давав інтерв'ю. І він подавав так само, коли оці ажіотаж по дорогах був. Нехай це може підтвердити мер Надвірної, подавав запити на ремонт доріг. І частина, я вам хочу сказати, частина тих звернень від Зелика, і оцей ремонт у центрі доріг, і ці кошти, копійки, якась є заслуга і Руслана Богдановича, адже він бомбив в Києві цими запитами дуже серйозно. Він бомбив по Надвірні і по Коломиї, бо він проживає в місті Коломия, а батьки його живуть в Стримбі, то йому рідне і то, і він бомбив своїми запитами. І є частина навіть заслуги Руслана Богдановича в тому, тому що це частинка цієї дороги поремонтована. Зрештою, так само велика допомога нам іде і співпраця, як казав друг Андрій, з заступником голови Верховної Ради Русланом Кошулинським, який є безпосередньо так само має відношення до нашого району. В принципі, ми працюємо з депутатами і підтримка є дуже велика. Я хочу нагадати ще раніше про допомогу від Олександра Сича, який, ще будучи головою обласної ради, вирішив питання для нашого району, я вважаю, дуже серйозне, адже всі прекрасно знають Ланчинську червону школу. Це будівля, ще, здається, так по пам'яті, з 1904 року, яка 20 років нікому не була не потрібна. Все лише вибори, хтось приїде, б'ється в груди, ми поможемо, ми зробимо. Свобода прийшла і зробила. Сич виділив з обласної ради 220 тисяч, дах перекрито, і тоді вже спільними зусиллями району і інших депутатів, хто виділяли кошти, і будівля зараз підходить до завершення. Зараз вона засклена, і в перспективі там буде селищна рада і музей Юрія Шкурмеляка. А це велике. Шановне товариство, мені вже на завершення передачі доводиться подякувати вам за те, що ви прийшли сьогодні у нашу студію, розказали про свої плани, перспективи. Все ж таки є речі якісь такі, які є обнадійливими для нашого краю. Ми будемо сподіватися, що ситуація в Україні виправиться. Наш Надвірнянський край, який має славну історію, має право на славне життя. І ми хочемо змін уже тепер, а не колись. Бо відтягувати вже, як кажуть, далі нема ні змісту, ні сил. Ми маємо право жити гідно і достойно в такій великій країні, як Україна. Шановні глядачі, пригадую вам, що сьогодні учасниками передачі «Гість-студії» були депутати Надвірнянської районної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» пан Михайло Іваночко та пан Андрій Крицький. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.